Христос народився, дорогі хресті, брати і сестри! Сьогодні субота, 28 січня 2023 року, а в нас в Україні вже 339 й день великої повномасштабної війни, війни світотацької, кривавої, яку російський агресор і завойовник окупант приніс на нашу українську мирну землю. Знову вчорашній день був дуже важким для нашої держави, нашого народу. Наростають за інтенсивністю бойові дії на сході нашої батьківщини. Зокрема, на Донеччині. Мужньо обороняються такі міста, як Вугледар, Авдіївка, Бахмут. Ворог невпинно атакує позиції наших військ. Теж ми довідалися, що за вчорашніми зведеннями ворог нарощує використання авіації і при помочі авіаударів нищить наші міста і села. Лише за вчорашній день було нанесено 10 ракетних ударів по Запоріжжі, Кривоморозі і Херсоні. Ми вже сьогодні знаємо, що. Знову ж таки, було вбито десятки мирних жителів. Лише у Херсоні влучили у мирний житловий квартал, де щонайменше загинуло дві особи. А на Донеччині, з того, що ми знаємо і що вдалося порахувати, тільки за вчорашній день загинуло 10 цивільних осіб. Але ми можемо сьогодні сказати. На цілий світ Україна стоїть, Україна молиться, Україна бореться. І ми, як кожного ранку, дякуємо Господу Богу і Збройним силам України за те, що ми живі, за те, що Господь Бог нам дає ще один день, щоб творити добро, щоб його прожити, віддаючи себе на служіння Богові і ближньому. У цих днях ми з вами роздумуємо над тим, як нам відновити нині втрачену, але колись таку важливу і святу єдність між християнами. Ми знаємо, що Господь Бог наш Ісус Христос на Тайній вечері у своїй архірейській молитві молився до Отця за єдність між своїми учнями. Цікаво, що. Христос не наказує цієї єдності, але молиться за неї. Він висловлює це своє глибоке бажання серця у виді молитви. Його серце каже: Хочу. Хочу, щоб мої учні любили один одного. Хочу, щоб мої учні поважали один одного. Хочу, щоб мої учні. Були одним. Ми в тих днях з вами розважали над тим, що бути християнином означає бути членом спільноти. І ми теж з вами усвідомлювали, що упродовж двох тисяч років існування Христової Церкви накопичилося так багато різних ран у стосунках між різними християнськими спільнотами. Тому можна сказати, що рух за єдність між християнами, справжній екумінізм є зціленням ран. Ран нашої взаємної, непростої історії, ран нашого минулого, але найважливіше зцілення ран стосунків між різними християнськими громадами, спільнотами, церквами. Тому справді. Дорога до єдності є дорогою зцілення. І сьогодні ми можемо запитатися, як це робити? Бо що робити ну, багато хто з нас, мабуть, що вже добре знає, на сьогоднішній день одним із важливих інструментів зцілення ран ран минулого, ран сьогодення, є діалог, спілкування. Будування стосунків. Ми знаємо, що діалог лікує рани. І це спілкування, будування стосунків має різні способи, різні форми, різні рівні. Тому міжхристиянський діалог має дуже багато різних форм і способів. Найперше найважливішим способом такого діалогу це є справді особиста дружба, особисте спілкування, можливість зустрічатися, навіть коли ми є розділені, навіть коли справді часом маємо упередження один до одного. Особисті зустрічі руйнують мури, як колись про це казав святий папа Іван Павло ІІ. Тому не біймося зустрічатися. З представниками інших церков і інших конфесій, разом думати, разом міркувати над тим, як служити в ім'я добра нашого народу, нашої церкви, церкви Христової у її вселенськості. Так само дуже важливим елементом діалогу є діалог богословський. Тому що упродовж століть накопичилося стільки різних богословських різноманітностей чи різниць між розділеними церквами, що їх сьогодні можна і треба узгіднювати, а часом мати відвагу їх долати. Уже десятками років дуже плідним є православно-католицький діалог. При помочі такого спілкування. Можна було подолати дуже багато упереджень. Ми могли зняти взаємні прокляття, які колись були накладені ще на початку другого тисячоліття. Ми змогли разом усвідомити, визнати, що і в католицькій церкві, і православній є дійсні святі таїнства. Там діє один і той самий Святий Дух, є одні і ті самі дійсні святі таїнства. І багато інших моментів, які можна справді подолати при помочі спільної рефлексії, наукової праці, наукового пошуку і богословської дискусії. Існує ще дуже важливий такий формат єдності, яку ми вже можемо будувати, це єдність у соціальному служінні. Ми бачимо, як сьогодні, коли в Україні розгортається гуманітарна криза, дуже плідно і активно співпрацюють різні церкви і релігійні організації, щоб голодного нагодувати, спрагнено напоїти, нагого одягнути. Як, як разом ми рятували наших вірних, наших священнослужителів під час загрози російської окупації різних теренів України? У ті зелені гуманітарні коридори ми організовували разом католики, православні, протестанти, юдеї, мусульмани. Тому війна заставила нас по-новому побачити, як багато ми вже можемо робити разом в ім'я порятунку людини, людського життя в Україні. Папа Франциск при недавній зустрічі з великим зворушенням ствердив, що в Україні вже немає окремо православної України, католицької, християнської, мусульманської, юдейської. Всі діти України разом збираються, щоб рятувати маму, маму Україну. Нехай Господь Бог нам допоможе усім разом будувати, шукати, молитися. Працювати над єдністю християн, зокрема в Україні. Боже, благослови наш український народ. Боже, благослови наше українське військо, спаси Боже людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє перед обличчям цієї жорстокої війни. Боже, поблагослови Твоїх дітей, Твій народ, Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодатію і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Христос народився. Славімо Його!